Вітаю всіх! Маю нову посилочку з сукулентами. Перший – Астрофітум Астеріас Супер Кабуто. Ехінопсіс Гібрид. Один подаруночок. Ехеверія Трампет Пінкі. Телокактус Конотелос. Сінокрасула Денсі Росулата. Ехеверія Блек Рівер. Це теж подаруночок, наче ехінопсіс. Якщо знаєте назву, пишіть у коментарях. Хавортія цимбіформіс варіагата. Гіннокаліціум механовичі. Хавортія ретуза, ретуза джайант. Далі мию під проточною водою та чекаю, поки коріння просохне повністю. Поливати буду десь через 7-10 днів. Висаджую у лечузу та ставлю під лампи. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Instagram. Дякую за увагу! До зустрічі!